Здравствуйте, друзі! Черговий футзальний матч між командами КТЕП та Меркуріал. І в Манішках, наскільки я розумію, виступають гравці Меркуріал. Вони сьогодні в гостях і вже розіграли м'яч. Непогана перепасовка, але тут же перехоплення. І нічим не завершується ця контратака. Пінчук. Волонець. На ударній позиції Волонець. Непоганий контроль. Пас вдоль, хороший. Зарічняк на Пінчука. Гриценко. Алтухов на Гриценко. Узкий, просто очень малый сбор у команды Меркуриал. Почему? Шевцов отдает свою манишку, так как он голкипер, должен отличаться на воротах от своей команды, а не совпадать цветом манишки. Хотя у нас есть черная манишка, и можно было бы, честно говоря, ему ее дать, но не знаю, почему кто ему ее не предоставил. Гусок. Легко забираем мяч. Олексій. І вже Меркуріал атакують. Ні, КТЕП все ж таки хороший у відборі дуже. Ну, це відвертий. Відраховує суддя. Відстань м'яча до стінки і, очевидь, хороша така позиція для удару. В стінці вже двоє гравців, треба спробувати пробити, справді. Удар є, але він не вийшов як слід. Далеко дуже вкидає Олексій Гусак, але без якогось подальшого розвитку атаки, тому що відразу ж відбирають КТЕП м'яч. Хороший контроль, хоть влево, ну тут отбирает мяч по итогу. Кахниченко. Попытка разгрузить как-то оттуда издали не получилось. Ну зараз перед штрафным майданчиком и лише дивом Швецов відбиває м'яч, робить сейв и кутовий буде. Один простріл. От Зарічняка, да, это ваут. Удар ваут. Вот из такого разряда. Сегодня КТЕП без Доценко, как я понимаю. Возможно, он подъедет. Непогано, непоганий контроль м'яча, але зустрічний пресинг від Меркуріала. Нет, дальний удар. Попытка перевести. Снова Волонец. Блокирует этот удар Гриценко. Кахниченко. Гусак. Духов, Гриценко, Зарічняк, хороший проход Зарічняка, почему Гриценко пяткой не сбрасывал, непонятно, ну и потом вдогонку удар от Пинчука. Швецов достает мяч из сетки, впервые он у нас там застрял.
Гриценко открывается по правой бровке. Удар. С лету старался пробить для Швецова как-то проблемно, но видим, что я бы так сказал, что пробить его не так-то просто. И, честно говоря, может быть, это не знает еще на данный момент Меркуриал. Хороший дриблинг. Уточните фамилию Халина, по-моему, этого футболиста. Фамилия, которую пробивал только что. Кахниченко на Волынца. Волынец. Дальняя попытка пробить. Заречняк подхватывает мяч. Швецов отражает удар. Хороший отбор, почти что удается, но поставил как следует корпус игрок Меркуриала и Заречняк в разрез на Гриценко. Передача почти проходит, Пинчу. Швецов. Волнец. Кахниченко. Заречняк на Пинчука. Хорошая попытка отобрать мяч. Николаев хотел, а просунгуваты. Николаев, фамилия у футболиста. Узнали мы. Безномерные сейчас. Пока что еще команда КТЭП и с этим трудности. Заречняк. А от на користь Меркуріо непогано. Трукаренко там п'ятою зіграв. Швецов. Бачите, куди вбросить. Алтухов на Гриценко. Пінчук. Андрій, отдасть ли діагональну передачу? Нет. Бобровки давав как раз таки на Заречняка. І у нас фол. Вихриченко відпасував. Відпрацював в захисті і виходить на поле Омар. Машхадали или Машхана? Машхадали, Амар и Хайтам. Идан Хаптан. Идан Хайтам. Заречняк. На опережении Кахниченко и отбирает мяч, останавливая такую атаку. Не сказать, что она сильно перспективная. Сегодня сбор Меркуриала без своих основных игроков. Будем так говорить, вялый. Сбор. Поможет ли это КТЭПу? Не ясно. Но КТЭП немножко набирает свой ход. Ловят они, будем так говорить, свою игру. И понемногу все удачно к этому и близится, честно говоря. Пинчук. Снова Андрей Пинчук. Назад змушений відпасовувати на голкіпера. Гусак. Олексій далеко кидає, але там грає. Ідан Хайтам. І, в принципі, зуміли відтіснити зараз гравців Меркуріала від власних політ. КТЕП. Хороший прорив по бровці. Удасться ли? Амар там нав'язав боротьбу з Іданом Хайтамом. Амар. Непогано. Хороша позиція, але не вистачило чогось. Не вистачило, можливо, суперника якогось, точніше, партнера поблизу. Або ж точної передачі. Обігралися. Кахніченко. Добре, що обрізка зараз не сталася. Не змогли Меркуріал втекти в контратаку і м'яч у КТЕП залишився. Yeah.
хороший момент, забивати треба. Алтухов на добивании играл, Швецова переиграть не получилось. Неплохой прорыв от Николаева. Финтит Николаев, Пинчук свободно, спокойно себе просто отбирает мяч. Правда, потом все равно потерял Гусак. А время-то идет. Непогане закидання і відпрацьовує і Данка, і там в захисті. Відтіснили зараз суперника, гравці в тепу і дальні удари Пінчука. Дуже високо. Кухніченко. Ніколаєв. Знову Кухніченко, як же ж легко пройшов, і дотик б'є Гусак. Да и на исполнение точно пробивал. Алтухов. Кухниченко снова. Пішов вибивати мяч, відскакує до Николаєва. Хороший за задумкою пас на Омара, але прочитали це суперники і не дали здійснити задумане. Кидан. Непогано. Зараз Омар, Машкадалі з передачі і Дана Кайтама. Да, переправил туда, куда нужно было. Красиво это все смотрелось и умеет праздновать свои забитые мячи. Неплохой мяч удалось забить. Алтухов, Гриценко, стенку, догонку, Омар. Омар Найдана. Часто комбинируют. Взаимопонимание у этих футболистов есть, и это классно, конечно. Такая, будем так говорить, серьезное пополнение в составе КТЭПа. Кайдан. Дійсно, і побачили ми вже забитий гол у їх виконанні. Дуже красивий. І зараз. А якби трішки краще Омар обробив м'яч, було б дуже небезпечно біля воріт Олексія Гусака знову. Працює ця зв'язка. Вирішив не вкидати далеко Гусак, а зберегти м'яч. Але ну, відбір від Ніколаєва, то який? Омар перекидав красиво, але... На техніку, на исполнение хотів зіграти, но видим, що не так-то просто це все зробити. Зарічняк, Гриценко. Непоганий вихід в атаку, розстріл і вчасно повертається Ідан. Ніколаєв. Непогано Омар підключається, бити потрібно. Не виходить якнайкраще завдати удару у Омара. Меркурія зараз в атаці, точніше, контролюють м'яч і будують. Гриценко на Алтухова, Зарічняк. Погано пройшов, але в захисті дуже добре діє і далі. Гусак з м'ячем. Читайло не вступив у відбір. На щастя, м'яч до Швецова влучає, тому що трішки провалились там гравці в тепу. Не Читайло відпасовує вперед. На Панченка. Це зараз м'яче. Омар відбирає у нього м'яч. Появился, будем так говорить, шестой футболист. У Меркуріала приїхав. Кутовий удар заробляють гравці в манішках. І дальній удар. Швецов кидає на Ідана. Ідан Хайтам йде Омара. Омар відкривається на Панченка. Знову Омар. Назад його відтісняє суперник. Швецов красиво дуже віддав м'яч
Омару. Вторая передача на вратаря и, конечно же, штрафной. Треба виконати по свистку, це стандартне положення. І є реальний шанс у Меркуріала зараз зрівняти рахунок, фактично з нічого виник цей момент. Да, ну не так-то просто розіграти вигідно, свободний такий удар, коли всі знають, що ти будеш бити. Забивають. Ну, в першу чергу, мабуть, завдяки успішним діям голкіпера у воротах і тим, що як же Швецов керував своїми партнерами, не дали забити. Омар прорвався, але пас немає куди віддати. Автухов. Бігценка. Зарічняк. Удається зіграти Дану в обборі. Знову Гриценко. Алтухова. Ставить корпус, непогано розвертається і зліву їх пробиває. Ну я б не здивувався, якби м'яч залетів зараз. Хороший прихований удар. Мабуть, і Швецов сам не бачив моменту удару. І не виходить удар у Гриценка. Волинець, Зарічняк. Контроль зараз за Меркуріалом недовгий був, і Дан буде атакувати на Волинця. І замикати потрібно, що робить. Панченко. Ростислав в передачі Волинця Дмитра. Доіграв епізод, вдалося забити і повірив, що ті вже більше, я би так сказав, уверенно. КТЕП добили второй м'яч. Меркуріал буде непросто сьогодні. Просто у нас забивает сейчас футболист, узнаем его фамилию в заявке. И тайм-аут берет команда КТЭП. Спроси с балкона. Гусак. Дальний вброс. Алтухов. Гриценко пробивал. Забил у нас Бруненко Глеб. За команду Меркуриал таким образом сократит до одного мяча отрыв. Полторы минуты до конца первого тайма.
Швецов долго уже с мячом, однократно вот как-то подтягивает время, честно говоря, оба вратаря с мячом, расслабляясь. Алтухов, втратый мяч. И вже пішла остання хвилина першого тайму. Жовту картку показує суддя. Алтухову. Молодец. Тихниченко пробивает Тихниченко с передачи Волынца. Это еще один гол команды КТР. 3-1. И 10 секунд до конца первого тайма. Гриценко на Заречняка. Волнец прихватывает. Снова Пинчук навесом туда вперед на Гриценко. Алтухов выигрывает борьбу и ударная позиция. И это последний удар в первом тайме. 3-1 на користь КТЕПу.